Рабині Ізаурі в українських телевізорах 25 років. Цієї осені річниця виходу в радянський телепростір першої мильної опери. Коли розпочиналася серія «Порожніли вулиці», життя в містах і селах завмирало. І з'являлися свої Ізаури. Дівчатка, народжені під час трансляції. Саме таку українську Ізауру відшукала Юлія Янчар. Їй теж 25, і тільки для вікон вона вперше приміряла образ тієї, на честь кого її назвали. Алло, доброе утро, моя дорогая. Доброе утро, мамочка. Ізаура, я дуже тебе люблю, ти же знаєш, я тут хочу тебе пожелати хорошого дня. Вона в Запоріжжі, а її донька в Києві. Їхнє життя не надто нагадує бразилійський серіал, одначе саме перша мильна опера змінила життя їхньої сім'ї. Її і справді звати Ізаурою. 25 років тому її батьки задивлялися першим у Радянському Союзі серіалом. Рабиня Ізаура. Та так, що доньку назвали на честь головної героїні. Молода й красива акторка Люселія Сантос усім запам'яталась як рабиня Ізаура. Відтоді розпочалася мода на серіали. Проте в сім'ї Полякових з'явилась своя неповторна Ізаура. Коли родилася, вона дійсно чорненька, глазки такі чорненькі, всі волоси чорні. І ну, тут вже не можна було не назвати, тому що я не стала протирічити мужу. Думаю, ладно, Ізаура так Ізаура. Ну, йому дуже подобався цей фільм. І ну как, это артистка, вот все красиво, тогда же сериалы только начинались, и все это настолько заинтересовало. Відтоді минуло 25 років. Сьогодні ранок Ізаура починається не так, як у серіалі на Фазенді, а у київській винайманій квартирі. Але яка ж вона Ізаура без кави зранку? Звісно, не бразильська кофе. За кухняними посиденьками на неї тут же ринули спогади про нелегке дитинство. В школі мені дуже не подобались вот эти вот дразнилки, там рабиня Ізаура. Я даже упрекала, ай-яй-яй, зачем не могли назвать какой-то элементарно там Маша, Аня, я не знаю. Но меня, кстати, крестили как Ірина, тому що в церковній книгі та й ні, Ізаури імені такого не записано. Однак вона терпіла на пам'ять про того, хто дав їй це ім'я. Коли мені було 2 роки, папа умер. І якби єдине, що від нього залишилося, це типічна йому внешність моя, да, і ім'я, яке, собственно говоря, він мені дав. Після смерті папи мамі було одно і тяжело, звісно, піднімати 2 дочерей. Жили бідно. Мене звати Ізаура. Я рабиня вашого отця. Рабыня? Я родилась на Фазенде. Теперь мы будем встречаться очень часто. Окрім імені, нічого спільного з героїнею її не пов'язує. Але дівчина і собі сподівається на добру долю. К щастю, у мене не зустрічався ніякий Леонсіо, який би портив мені життя повністю. Но свого Альваро я так до сих пор жду. Тепер її нетипове ім'я часто допомагає їй, одначе дівчина зізнається, часто доводиться відкривати паспорта. І саме через ім'я Ізаура вона хоче пробуватись у кіноіндустрії. Може бути, мені коли-небудь теж повезе знятися в якому-небудь фільмі. Ну, вже не в одноіменному, звісно ж. Інколи телебачення здатне робити дива, і ось Ізаура за паспортом із 21-го століття перетворюється на ту Ізауру, героїню з 19-го. Окрім професійного макіяжу, ми вирішили доповнити образ нашої героїні ще й і сукнею 19 століття. То яка вона, сучасна Ізаура? Зараз побачимо на власні очі. Ізаура, привіт! Маєш чудовий вигляд в цьому образі. А як почуваєшся в цій сукні? Привіт, спасибо. Дуже красиве плаття, дуже подобається мені. Ну, мені стало безумно жалко жінок того віку, тому що неудобно дихати, некомфортно. У такому вигляді йдемо до людей, адже цікаво, чи через 25 років вони пригадають серіал і чи розгледять в Ізаурі ту саму Ізауру. Телевізор, але я його не дивилася. Ну, там такі страсті були. Все-таки это же советское было время. Вот я сфотографировала, мне очень понравилось. А вон еще вот лицо близкое. А чоловіки, які зазвичай, крім футболу, нічого не дивляться і собі з ностальгією пригадують історію про красиву рабиню Ізауру. Хороший серіал, чиста рабиня Ізаура. Фазенда прижилось здесь. Раніше були дачі. А зараз фазенди. За весь день перевтілення українська Ізаура зізнається, як вона побувати в образі тієї, в честь кого назвали. Кожен день би я б не осмілилась би так ходити. К сожалению, папа зараз не рядом з нами, і він не зможе побачити, яка виросла його Ізаура. Ну, хорошо, що мама побачить. Юлія Інчар, Олександр Альбінський та Володимир Тихомир. Програма «Вікна» СТБ.